Доброго дня, це український медіа-центр Одеса. Ми розпочинаємо наш робочий тиждень. І сьогодні перший день присвячено екіпажам катерів Слов'янськ та Слов'янськ та Станіслав, перепрошую, які були обстріляні та затоплені російськими агресорами ще навесні 2022 року, в самому початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Сьогодні до нас прийшли родичі екіпажів катерів. Вони хочуть дізнатися, що сталося з їхніми близькими, що були на цих катерах. Прошу, слово їм. Доброго дня. Ми рідні військових моряків, які проходили... Можете трохи ближче підійти до мікрофону? Дякую. Доброго дня. Я мама матроса Шерішоріна Нікіти. Мене звуть Тетяна. Ми зараз все це виправимо. Тетяна, буквально секунду. Має бути звук з колонки, щоб всі вас добре чули. Так, Тетяна, прошу, прошу. Слышно? Да. Еще раз, здравствуйте. Мы родственники военных моряков, которые проходят службу в военно-морских силах Украины. В самом начале войны, в марте, они выполняли задание, боевое задание в акватории Черного моря. Их катер, конкретно мой сын Шерешорин Никита, проходит службу на патрульном катере «Славянск». Патрульный катер типа «Айленд», который достаточно новый в нашем ВМС, и сын очень был горд тем, что он служит на этом катере. Значит, весной 22 года, в самом начале, 3 марта, их катер вышел на боевое задание в акваторию Черного моря и подвергся ракетному обстрелу, который привел к затоплению катера. 8 человек из экипажа удалось спасти, 11, к сожалению, пропали без вести. Я хочу сказать, что мой сын, он самый младший член экипажей, даже двух катеров. Ему на момент пропажи 19 лет было всего. Свое 20-летие он встретил далеко от дома, далеко от семьи. Это было, наверное, первый раз за его жизнь. В октябре мы отмечали его день рождения без него. Мы все очень разные, и мы даже не были знакомы, дети были одним экипажем, но мы не были знакомы между собой. И всех нас объединил тот страшный день, который, я думаю, что для каждой из мам, сестер, это действительно страшный день. Мы пытаемся, не то что пытаемся, мы по крупицам собирали информацию, пытались найти наших детей, и мы располагаем этой информацией, мы можем быть практически на 100% уверены, что они живы и они находятся в плену. Но так ведется война нашим противникам, что мы не можем добиться статуса для наших детей, статуса военнопленных. На данный момент мы находимся все в таком подвешенном состоянии, и это очень тяжело на самом деле, когда ты, как мама, не знаешь, где твой ребенок. Просто не то, что его местоположение, ты вообще не знаешь, где он находится. Наверное, поэтому мы пытаемся говорить о своих детях и пытаемся добиться правды, добиться статуса для них. И, конечно, мы хотим скорейшего возвращения их домой. Спасибо. Доброго дня, мене звати Ауліна Олеся, я дружина командира катеру «Слов'янськ» Ауліна Даміра. На жаль, на сьогоднішній день в нас немає офіційно підтвердженого статусу про те, що наші хлопці в полоні, але ми впевнені, що вони перебувають в полоні у нашого ворога. На сьогоднішній день ми всіма своїми силами намагаємось подати і звернутись, достучатись до всіх організацій, як на території України, так і за її межами. Розуміючи, що міжнародні організації мають доступ до країни-агресора і мають хоч якийсь вплив, наша основна ціль – достучатись до них для того, щоб сторона-агресор підтвердила
наших хлопців і надала їм офіційний статус, що вони перебувають в полоні, тому що ми в цьому впевнені. Мій чоловік – захисник України вже більше 10 років. Він проходить службу у військово-морських силах. Він дуже відданий своїй праці, він чудовий чоловік, він чудовий батько. В нас народилась дитина у вересні і, на жаль, зараз виховую дитину я одна. І ми дуже чекаємо нашого батька. Ми віримо в те, що він повернеться додому і зможе обійняти свого сина. І я дуже сильне в мене прохання почути нас, почути і допомогти. Дякую. Я Різник Юлія. Я перепрошую. Я рідна сестра Колупщика Івана Володимировича. Він був матросом на катері «Слов'янськ». 3 березня 2002 року він вважається зниклим безвісті по сьогодні. Я перепрошую, дуже дякую. Я Філімонова Інна Анатоліївна. Моя дитина Соломко Денис Віталійович. Проходив службу на катері «Слов'янська». Дуже чудова дитина, дуже відзивчивий, да. Дуже просимо вас допомогти нам відшукати наших дітей. Дякую. Доброго дня. Я Шваба Юлія, мати військового старшого матроса на катері «Слов'янськ», який майже 9 місяців пропавший безвісти. Я не знаю долю своєї дитини, я не знаю, де він. Ці 9 місяців дуже-дуже страшні для нас всіх. Тому ми питаємося кудись достучатися до Міжнародного Червоного Хреста, щоб нам допомогли відшукати наших дітей. Тому що дуже тяжко, дуже боляче. Це 9 місяців не життя, це 9 місяців просто ми не живемо, ми просто существуємо. Тому що дитина – це саме рідне, що може бути. Пожалуйста, будь ласочка, допоможіть нам знайти наших дітей. Дякую. Я Толкачова Тетяна, мати Толкачова Дмитра, матроса з катера «Слов'янськ», якому 30 червня виповнилося 20 років. Сказати, що мені його не вистачає, це зовсім нічого не сказати, тому що таке відчуття, наче мене відірвали якийсь шматок, і оце болить вже майже 9 місяців. Я дуже прошу вас допомогти нам. Дякую за увагу. Я мама Ситника Анатолія, і він більше 10 років працює в морських структурі. І 3 числа, за полчаса, як я потім узнала, ми з ним переписувалися смс-кою. І з того дня взагалі ніякої інформації. Я звертаюся до властям просто допомогти нам за 9 місяців хоча б щось узнати. І, ребята з обміну, будь ласка, прошу всіх, дивіться на фотографії, імена наших ребят, щоб хоча б якась люба інформація нам буде важна, щоб ви говорили об этом, не мовчали. Нам це важно. І спасибо матерям, дітям героїв, тому що іначе я 9 місяців іначе не думаю, і вони без слов розуміють моїх слов, мої переживання, боль матерей. Спасибо. Я Католіченко Ірина Миколаївна, мати сина Католіченко Володимира Сергійовича, який служив на катері «Слов'янськ», ніс свою службу. Я дуже дякую вам,
що ви нас почули, може, почуєте надалі, допомогти нам знайти наших дітей, хоч якусь інформацію знати, де вони перебувають, що з ними. 9 місяців – це дуже термін великий, це дуже важко. Дякую вам всім. Доброго дня. З 24 лютого, коли агресор Російська Федерація напала на нашу країну, мій син Тукмачов Сергій Іванович, я його мама Тукмачова Тетяна, пішов боронити нашу державу, нашу землю, свою сім'ю. Він у Збройних силах України служить вже більше 10 років. Він є моряком і він боронив державу. 7 травня, ну, весь період цієї війни він ніс службу, виконував бойові завдання на десантно-штурмовому катері «Станіслав» типу «Кентавр». 7 травня цей катер виконував бойове завдання по черговому відвоюванню острова Зміїний. І в цей день був бій, в катер влучила ракета, і катер затонув. Зі всього екіпажу зникло безвісти 5 осіб. Це мій син Тукмачов Сергій Іванович, це Сухоруков Олександр, Ляшко Володимир, дитина-сирота Сітявін Андрій, це Костюк Владислав. Ми з того часу вже майже 6 місяців нічого не знаємо про наших дітей. У мене син доросла, ну, мужня людина, який осознано став військовим, і він дуже чесний, і він боронив свою державу і захищав свою сім'ю. У нього є дитина. Ця дитина особлива, яка потребує завжди його присутності. Так, служба йому не дозволяла часто бути зі своїм сином, але кожен раз, коли він приїздив до сина, син дуже його чекав. На сьогоднішній день дитина його не бачила з січня місяця. Він у мами питає: «Мамо, а мене тато що розлюбив? Чому він мені не телефонує?» Мама каже: «Твій тато на бойовому завданні, там нема зв'язку. І він тобі обов'язково зателефонує». Ми знаємо, що наші діти перебувають в полоні у Російській Федерації. Ми знаємо, що їх тримають на військових об'єктах. І ми знаємо, що їх не підтверджують як військовополоненими. Ну, якийсь у них з цього є зиск. Чомусь вони це тримають в секреті. Ми не розуміємо. Ми звертаємося до всієї міжнародної спільноти. Допоможіть нам, будь ласка, знайти їх на території Російської Федерації. Допоможіть нам, будь ласка, надати їм статус військовополонених, щоб на них розповсюджувались міжнародні статути, закони, Женевська конвенція, тому що держава ця, агресор, ворог наш, вони порушують Женевську конвенцію. Вони, ми не знаємо, в яких умовах тримають наших дітей. Ми дуже хочемо донести до всієї спільноти нашої держави, міжнародної спільноти. Допоможіть нам підтвердити і знайти дітей. Не тільки наших. У нас дуже багато матерів, жінок, сестер загубили своїх рідних і хочуть всі повернути. Ми хочемо, щоб нас почули і почули всіх нас, всіх жінок, рідних України, і допомогли нам повернути наших рідних, хоча б підтвердити, щоб ми знали, де вони, що з ними, до них відносяться як до людей. І я вас дуже прошу, почуйте нас, допоможіть нам. Дякую. Добрий день. Я мама Сухорукова Олександра.
Меня зовут Инна Сухорукова. Мой сын проходит військову службу с 2001 года на катере «Станислав». Майже 6 місяців нема зв'язку з моїм сином. Я дуже кохаю його, люблю, скучаю. Мені дуже хочеться, щоб всі почули, що ми не кидаємо їх, що вони з нами, що ми молимося за них. Що моє прохання, щоб нас почули усі, міжнародні організації, ООН, Красний Хрест, щоб вони не тільки були на бумагі, що вони є, а вони дійсно нам допомогли. Наша Україна робить все для цього можливості. Але нету права, нету, хто може подействовать на агресора нашого, который не дает никакой информации нам, который просто скрывает или какие-то другие цели преследует. Помогите нам, пожалуйста, в этом. В мене є уточнювальне запитання, після чого я дам слово колегам-журналістам. Скажіть, ви можете вказати, до кого ви зверталися, як колектив матерів близьких зниклих безвісти? До яких міжнародних організацій, які відповіді отримували, якщо отримували? В першу чергу ми звернулись до організацій на нашій території України. Це командування Військово-морських сил, це Національне інформаційне бюро, це координаційний штаб, це громадська організація «Пошук Полон». До міжнародних організацій, в першу чергу, це був Міжнародний комітет Червоного Хреста, також робоча група ООН, але, на жаль, на сьогоднішній день нам стало відомо, що вони надали відповідь, що військовополоненими тепер не займаються допомогою в пошуку, тільки цивільними особами. Також ми звертались до Міжнародної комісії з пошуку безвісти зниклих осіб. Вони також надають і сприяють допомогу нашій країні. Поки що, на сьогоднішній день, це всі організації, до яких ми звернулись. Якщо ми дізнаємось, що хтось ще допомагає і готові надати свою допомогу, ми також всі запити туди надішлемо. Дякую, прошу питання. Перепрошую, мікрофон вимкніть, будь ласка. Ходонська, 5 канал. А в мене питання, ви кажете, що ви знаєте, що вони в полоні. Це є якісь свідчення інших полонених? Чи бачили їх на якихось там фото-відео? Тобто ви кажете, що ви переконані, що вони в полоні? На жаль, на сьогоднішній день офіційного підтвердження немає. Але ми в цьому впевнені, що вони там є, тому що після пошукових рятувальних робіт, які були проведені, ні однієї особи знайдено не було. Тобто фізично ми розуміємо, що наші хлопці або дістались з берегу, або інша сторона, агресор, можливо, їх підійшла, підібрала, і вони перебувають у них. Дякую. Чи є в кого ще запитання? Ні, я тоді дуже вам дякую за те, що ви знайшли в собі сили, сміливість вийти до журналістів, звернутися до нас. Я дуже вам дякую, що ви до нас прийшли, і сподіваюся і вірю, що всі ваші близькі повернуться якомога скоріше додому, і ви їх побачите, і вони зможуть побачити вас та ваших дітей. Я дуже вам дякую. Журналісти, які є, я впевнений, що будуть готові поспілкуватися після завершення брифінгу. Ви зможете взяти інтерв'ю, поставити якісь додаткові запитання. Дякую, що також завітали до нас. Ми завершуємо цей брифінг, і наступний відбудеться об 11 годині. Залишайтеся з нами.